Доброго ранку, 7.15, в ефірі «Факти», оперативно про головне. У студії Юлія Сенек. У Харкові згоріла будівля з піротехнікою. Перед пожежею були вибухи. Це сталося напередодні у центрі міста, коли рятувальники приїхали на виклик. Двоє людей намагалися самотужки загасити полум'я. Вони дістали опіки і були доправлені до лікарні. У цьому приміщенні розміщувалась компанія, яка влаштовує свята з фейерверками. Піротехніка зберігалась усередині. Пожежу могла спричинити іскра від зварювального обладнання. В будівлі проводились ремонтні роботи. Сразу было понятно, что это что-то взорвалось. Взрыв был один, потом в течение 10 минут было, ну, как мини, ну, как петарды там взрывались, ну, то есть вот такие мелкие, и, ну, осколки летели оттуда какие-то. Російську вакцину від ковіду МОЗ не купуватимуть. У міністерстві запевняють, не розглядали навіть такого варіанту, адже вона не має жодної державної реєстрації ні в Україні, ні в світі. У МОЗ нагадують, Україна буде забезпечена вакцинами проти ковіду у рамках механізму COVAX, який об'єднав понад 180 країн. Препарати британського та американського виробництва будуть нам надані або безплатно, або за цінами нижчими за ринками. Крім того, днями ще й українські вчені презентували Володимиру Зеленському свої напрацювання вакцини. У МОЗ пообіцяли посприяти вітчизняній розробці. І знову рекордна кількість заражень у світі, в цілому, і в Європі, зокрема. Напередодні зафіксували 437 тисяч нових випадків захворювання на планеті. Серед європейських країн недуга найшвидше зараз поширюється у Чехії та Нідерландах. Обидві країни оголосили про локдаун. Через погіршення епідеміологічної ситуації в ЄС очільник Європейської ради Шарль Мішель скликає терміновий саміт. Він пройде 29 жовтня у формі відеоконференції. Росія тримається на четвертому місці у світі за кількістю заражень. Нині там виявляють по 15 тисяч нових випадків за добу. Загалом уже майже 1,5 мільйона. Утім, локдаун запроваджувати не планують. Про це напередодні офіційно заявив їхній президент. У пологових знову видаватимуть пакунки малюкам. Відповідний закон підписав Володимир Зеленський. Одноразову матеріальну допомогу можна буде отримати впродовж 30 днів після народження дитини. Вартість боксу орієнтовно 6 тисяч гривень. Закон передбачає, що з 1 липня наступного року батьки зможуть обирати – отримати бейбі-бокс чи грошову компенсацію. До слова, пакунки малюкам припинили видавати цьогоріч у липні, натомість батькам платили гроші. Нововведення проіснувало менше місяця. За повернення бейбі-боксів проголосувала більшість нардепів. Папа Римський Франциск вперше висловився на підтримку цивільних гомосексуальних шлюбів. Про це він говорив у новому документальному фільмі «Франциск». Понтифік закликав ухвалити закон про цивільний союз. Вони діти Божі і мають право на сім'ю. Ніхто не повинен бути покинутим або нещасним, сказав понтифік. Військовий парад таки відбудеться. На 30-ту річницю Незалежності Володимир Зеленський підписав указ про проведення урочистих заходів наступного року. Військовий парад пройде на Хрещатику та Майдані Незалежності. Крім того, до ювілею Нацбанк має виготовити та випустити в обіг ювілейну монету. До слова, 2019-го та цьогоріч Зеленський провів парад без військових та військової техніки. Торік на початку липня заявляв, що формат святкувань змінили, аби зекономлені гроші скерувати військовим на премії. Цьогорічне святкування коштувало державі більше 1,5 мільйона гривень.